Оторвальд розігрів Київ двогодинним рок-шоу. Великий сольний концерт зібрав прихильників з різних регіонів країни. На думку вокаліста гурту Жені Галича, заповнена вщент зала результат плідної роботи. У 2011 році колектив випустив альбом «В тобі» і вирушив у тур містами України. Ми весь 2011 рік парилися, працювали наполегливо. Я думаю, що цей фінальний концерт, який ми зробили, це такий підсумок. Для великого концерту музиканти підібрали особливий сетлист. Оторвальд зіграв старі хіти та презентував дві нові пісні. Також на прихильників чекав приємний сюрприз. Колектив виконав кавер на пісню «Кава-чай» гурту «Океан Ельзи». Такий драйв, я відчув справді круті ритми. Просто отлично, все було просто совершенно отлично. Очень рад за Оторвальд, це дійсно топ концерт, к чому він стремився. Музиканти на сцені виклались на 100%. За пальними ритмами Оторвальд влаштував в залі справжню спеку. Підігріта публіка емоційно реагувала на кожну композицію. Дуже приємно було, що всі пісні альбому, які ми випустили, реально всі пісні співалися. Тобто від початку і до кінця. Ну, типу, дуже круто. Все, кожен рядочок, вони реально проживали з нами. Отримавши від публіки потужний заряд емоцій, колектив збирається почати запис нового альбому. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.